Житель села Окопи Василь Дідич розповідає, їхнє село, розташоване у Тернопільській області, до проголошення акту Злуки входило до складу Польщі. Під Польщею, під Австро-Угорщею, під Польщею було, а там була Росія, а це була Румунія. А люди об'єднувалися, ходили, бо хотіли, бо треба було. Це все колись належало Поділлю. Мого батька, як було весілля, двоюрідний брат його повів будь-то до Дністра коні напувати. І коні лишив напувати, а сам по льоду перекотився на Чернівецьку область. Ну, там його зловили, ті пограничники забрали, так він вже не вернувся. Блакитне полотно українського прапора несуть представники Хмельницької області. Від Тернопільщини несуть жовту його частину. На мосту через річку Збруч поблизу села Окопи з'єднують обидва. Так, до Дня Соборності України зустрічаються делегації трьох областей – Хмельницької, Тернопільської та Чернівецької. Про це розповів заступник директора департаменту інформаційної діяльності Хмельницької облдержадміністрації Костянтин Дядковський. На кордоні наших трьох областей, як символ єднання нашої української держави, з нагоди проголошення акту Злуки в 22 січня 2018 року між Західноукраїнською Народною Республікою та Українською Народною Республікою. Тримають полотно, зокрема, і курсанти Національної академії Держприкордонслужби України імені Богдана Хмельницького. За словами ректора закладу Олександра Луцького, їх приїхало 100 людей. Це розуміння єдності нашої держави, розуміння того, що Україна – нація є єдина, що держава є єдина. Це свято для нас означає як символ єдності нашого народу, нашої рідної землі. Щороку місце зустрічі делегацій змінюють. Цьогоріч приймає гостей Тернопільська область, розповідає директорка департаменту культури та туризму Тернопільської облдержадміністрації Світлана Байталюк. За її словами, поблизу моста встановили намети з виробами митців Тернопільщини. Також тут пригощають гарячим борщем. На сцені актори відтворили проголошення акту Злуки українських земель. Як розповіла Світлана Байталюк, також тут зафіксували рекорд України зі встановлення найбільшого підсвічника у вигляді тризуба. Цей трисвічний, який на сьогодні засвідчено рекорд, буде встановлений в Тернопільському обласному музеї національно-визвольної боротьби Тернопільщини. Тризуб має висоту 1 800 см та довжину 75 см, розповідає представник національного проєкту «Книга рекордів України» Віталій Іваницький. За його словами, основа підсвічника зроблена з металу, чаші наповнені бджолиним воском. Категорії державність і символи такого ще не було в Україні, тому відповідно було прийнято рішення, що це якраз відповідає рекорду в Україні. Як розповів Костянтин Дядковський, у наступному році до відзначення Дня Соборності України в такому форматі планують долучити Івано-Франківську область. Вікторія Мельник, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина.